Брізард розріджує слиз і полегшує відкашлювання. Лідер Китаю Сі Цзіньпінь, теж автократ, теж людина, яка без виборів очолює свою країну, поїде у Францію і здійснить свою першу закордонну поїздку до Європи, до Франції, зокрема із часів ковіду, як пишуть. От про це якраз Політіко, інші західні газети і журнали. І от якраз на початку травня планується поїздка Сі Цзіньпіня до Парижу, де він зустрінеться із президентом Франції Макроном. Пишуть також, що візит китайського лідера співпаде із 60-ю річницею відносин дипломатичних, встановлення дипломатичних відносин між Парижем і Пекіном. Зазначено у тексті Політіко, що Китай прагне відновити зіпсовані відносини з Європою через безлімітне партнерство Сі Цзіньпіня із президентом Росії Путіним, незважаючи на війну в Україні. Абсурдний абсолютно пасаж. Як можна відновлювати відносини з Західним світом, з Європою, з Францією через безлімітне партнерство з Путіним, який є фактично ворогом Європи і вільного світу. Зрештою, як і Сі Цзіньпінь, який може трошки іншу риторику використовує, але природа, скажімо так, цих двох правителів абсолютно тотожна. Також пише це англомовне медіа Політіко про те, що настрій у Франції швидше за все буде порівняно урочистим, оскільки ювілейна така, скажімо так, подія, відносини, що минає десятиліття чергове встановлення відносин між країнами. І будуть говорити також про справи, про те, як протидіяти російській агресії, яка позиція Китаю щодо цього, як змінюється світова економіка і роль Китаю у цій світовій економіці. Загалом зрозумілі абсолютно теми. Крім того, пишуть про те, що і Олаф Шольц збирається з Сі зустрітися, але в квітні це буде, тобто навіть швидше до візиту китайського лідера до Парижа, і відбудеться ця подія, ця зустріч у Китаї. Принаймні вона запланована на квітень. Отже, інтенсивніше починають говорити з Китаєм ключові європейські країни, і навіть очікується цей візит Сі до Парижа. Але нас цікавить більше також ймовірна участь Китаю у саміті миру в Швейцарії. Як ми знаємо, плануємо ми мирну конференцію щодо України у Швейцарії. Швейцарія виступає країною-господарем, яка буде приймати цю подію. І ось посол Китаю у Швейцарії Ван Шихтінг дав інтерв'ю місцевим ЗМІ. І якраз в газеті, яка виходить у Цюриху, Neue Zürcher Zeitung, він прокоментував, що Китай уважно стежить за планами переговорів і розглядає ймовірність участі у цій так званій мирній конференції якраз у Швейцарії. Щоправда, позиція Китаю зрозуміла. Вони наполягають, що Росію теж треба запрошувати до переговорів, а Росія не запрошена на цю швейцарську конференцію.